Мої вітання усім телеглядачам. З вами в ефірі Оленка Корніло. У кінці літочка всіх об'єднує одне велике свято – День Незалежності України. У цей святковий день напередодні Дня Шахтаря ми приготували для вас цікавенький сюрприз – інтерв'ю з Русланою Лежичко. Тому не перемикайте! «2004 рік був дуже насиченим у житті Руслани, адже вона прийняла участь та виграла у пісенному конкурсі «Євробачення». Вона представляла Україну з драйвовою піснею «Дикі танці». Давайте згадаємо, як це все було. Свято! Слава Україні! У вас таке гарне помешкання. Привіт, золотенька. Привіт. Красунько. Ти вже вся така справжня україночка, так? Так. А ну покрутися мені, покажи свій наряд. Боже, нема рада. Ми обіцяли нашим телеглядачам, що у нас буде сюрприз для них. Це зіркова гостя, але вони не знали, яка зіркова гостя. Це Руслана, якщо ви вже зауважили. І це для нас надзвичайно важлива подія, тому що у нас не часто в гостях є такі зірки, і нам дуже важлива ваша думка, ваш настрій і ваша любов. Вітаємо вас! Всі хочу привітати. Якщо ми хочемо відчувати дійсно родинність і таку згуртованість, зараз часи такі. Українці мають дуже по-простому спілкуватися, без зайвих складнощів. Навіть те, що ти сказала, що досить довго мені телефонували і не могли зв'язатися з нашою командою. Бачиш, все виправилося, і ми самі навіть погодилися. Я тобі скажу більше, ми, дізнавшись про це інтерв'ю, я сказала, я однозначно хочу зустрітися, тому що немає взагалі поняття, що це важливе, це менш важливе. Кожна зустріч, кожна можливість порозмовляти, відчути, який в нас сьогодні стан, настрій, що ми хочемо, до чого ми йдемо, які в мене плани, які в тебе плани. Можливо, те, про що ми поговоримо, людям просто допоможе зробити якісь для себе висновки. Дуже приємно, що ми зустрілись на День Незалежності. Слава Україні! Що ми сьогодні спілкуємося з тобою, справжньою патріоткою, такою, яка навчила дуже багатьох людей любити Україну. Бо, знаєш, любити і любити – це різні слова. Кохати і кохати. І в твоїх нотках є це «ати», «любити», «знати». Ти вмієш маніпулювати по-доброму. І дуже шкода, що десь в якомусь певному моменті життя політичного тебе менше видно, тому що нас це більше стимулювало. Я розумію, що ти, напевно, втомилася, тому що це насправді важка боротьба – любити, за любов змагатися. І дуже важливо, що ми сьогодні зустрілися на День Незалежності, а, власне, за тиждень у нас в Червонограді буде свято Шахтаря. Тому у нас подвійне свято, потрійне свято. І ще свято Оленки Корніло, тому що вона перший раз бере інтерв'ю у зірки. Оленка Корніло, вона вихованиця телевізійного центру «Кадрики». Власне, ми з нею займалися журналістикою, ораторським мистецтвом, сценічним мовленням. А сьогодні в неї такий перший бій. Тому я цей мікрофон даю Оленці. Привіт, Руслана. Ти вже у нашому місті вперше чи вже була у цьому місті? Ми багато виступали в Червонограді. Я пригадую, один з останніх концертів був у 2010 році. До речі, зима була, було дуже-дуже холодно. Я дуже-дуже поспішала на концерт. Пісня «Осінь» була. Я поспішала на концерт. На жаль, потрапила в аварію, повністю розбила свою машину. Ми дуже були щасливі, що ми, як то кажуть, лише тільки злякалися. Ми їхали з моїм музикантом. Я пригадую, на сцені тоді переді мною виступали танок на Майдані Конго. І я їм телефонувала і сказала, кажу, співайте, поки я не приїду, бо ми нашу машину відтягує евакуатор, ми маємо пересісти, знайти терміново іншу, а аварія сталася якраз по трасі, ми не мали можливості дуже швидко поміняти авто. От, а вони кажуть, та ми будемо співати скільки завгодно, головне, щоб з тобою все гаразд. Я кажу, так, я трошки налякана, але все гаразд. Я приїхала, ми мали фантастичний тут концерт. Я займаюся дітками.
зірками вже 10 років і їхньою творчістю. Ми знімаємо фільми про Україну, ми знімаємо фільми про Івасюка, ми знімаємо Шевченкова Марія Україна для дітей. Це все не модно, насправді. Це все не рейтингово. Коли ти не приносиш, хоча знімаємо ми досить непогано, враховуючи там Львів. Ну і коли я там приходжу на такі там різні канали, ну звичайно, не один плюс один і не Інтер, але все українське. Ну, все хорошо, да не то. Тому що ну, дітям інакше подобається. Ну, ви знаєте, трошки має бути смішніше, трошки має бути так-сяк. Насправді ці канали не праві, вони програють, вони втрачають через цей рейтинг, вони не можуть зрозуміти, збагнути, що аудиторія вже не потребує так званого прорадянського продукту. Що сьогодні люди не так хочуть дивитися дешеві, за перепрошенням, могла би сильніше слово сказати, серіали нікому не потрібні, пусті, безмістові. Жовані-пережовані, акторська гра іноді паскудна і так далі, і так далі. Тобто видно дешевизну самого продукту. Вони не можуть збагнути, що в цій щирості дитячій, про яку ти говориш, набагато більше не просто майбутнього, а це і є те, чим сьогодні живе суспільство. Вони сьогодні не в стані подивитися довкола, а що ж відбувається, а якого продукту насправді від телебачення і радіо чекають сьогодні самі українці. І ти знаєш, в цьому плані для нас хочеться зробити два висновки. В День Незалежності ще й такий символічний, як 25 років нам, нашій незалежності від останньої, скажімо, Радянської імперії, тому що сама історія України і держава України набагато старша. Відповідно, мені здається, ми опинилися, що нас врятувало? Сильне суспільство. Нас врятував той дух, про який ти говориш, нас врятувало те, що ми пліч-о-пліч встали, нас врятувало те, що ми просто, ну не знаю, якийсь загартований народ часом, історією, випробуваннями, напевно, перш за все, Божою ласкою. Ми надалі маємо зробити дві речі однозначно. Можливо, ти зараз, Оленка, вгадаєш, що для країни є найбільш важливим? От як би ти сказала? Є кілька речей, що роблять країну у безпеці, у спокої, ну і зрештою країною. Політика. Мудра мається на увазі. Так, да, мудра політика. В принципі, професійна політика, скажімо. професійна політика, а не така, що турбується тільки за себе. А я тобі скажу, чи ти будеш зі мною згідна. Якщо ми бачимо, що політика, наприклад, неспроможня поки що, ми розуміємо, що вона нам потрібна, але наразі ми маємо таку політику, яку маємо. І розуміємо, що це процес не одного дня. Ми не візьмемо всіх корупціонерів на одну машину і не вивеземо їх, правильно? Вони ні в літак не помістяться, ні в жоден... Нас навіть стільки потягів немає, щоб їх вивезти кудись. Та й жодна країна їх не прийме. Їм такого добра не треба. Що стосується двох важливих речей, нам треба зрозуміти, що робити з безпекою. Українська армія не може витримувати лише на героїзмі хлопців. Це неправильно, щоб так багато хлопців гинули через те, що комусь не вдалося вчасно закупити їм бронежилети, підвести медикаменти і так далі, і так далі. Ця непрофесійність обійшлася багатьом хлопцям життя. Якась мати загубила сина, якась жінка втратила свого чоловіка. Ми маємо пам'ятати, що цю незалежність ми отримали перш за все за рахунок героїзму нашої армії, за рахунок героїзму наших хлопців. Оце дійсно патріотизм у найвищій степені. Нація, яка втратила культуру, вона рано чи пізно втратить свою незалежність. До війни ми зняли фільм «Шевченкова мрія. Україна для дітей», де діти говорили, що більше вже так неможливо. І роль України, так, от грала жінка, і вона говорила, що вона вже втомилася. І вона готова йти і здаватись, тому що сини покидають, тому що дочки від'їжджають, тому що я стаю чужою сама для себе. Це такі пророчі слова. Ми вам скинемо обов'язково на YouTube, що ви подивилися. І коли я привезла цей фільм в Донецьк на фестиваль, мене назвали нацисткою, я пам'ятаю. І я так думаю, боже, а що таке? Знаєш, я не поняла, я ж не знала, що там так. Я кажу, люди добрі, та як тут нормальні фільми, там нічого такого поганого не говоримо, ми говоримо про Шевченка.
Та про що ви говорите? Та ви нас там роз'єднуєте, та дай-сюди. Навіть цей фільм не дивились до кінця. І я приїжджаю сюди і починаю телефонувати всі відділи культури, які тільки можна, і проситися. Люди добрі, покажіть цей фільм, щось має статися. Так не може бути, ми не чуємо один одного. А глухими стали за рахунок культури. І все світ там починається. Тому дякуємо тобі за твою творчість, за твою культуру. Ти дуже добре її підготувала. Вона взагалі ідеально вміє брати інтерв'ю. Найкращий журналіст, найкращий той, хто бере інтерв'ю, це та людина, яка вміє слухати. Ти ідеально робиш, бо ти слухаєш, і нам навіть разом хочеться тобі щось розказати. Але ще тягне тобі розказати, тому що дійсно в твоєму образі ми бачимо ціле покоління. І дуже багато діточок, можливо, зараз батьки, їх навіть спеціально приведуть чи до комп'ютерів, чи до екранів, щоб вони подивилися на нашу з тобою розмову. Тому що, розмовляючи з тобою, ми фактично розмовляємо з вами, хто далі буде допомагати нам зробити ті речі, які вже занадто важко вони нам даються. Якщо ми не згуртуємося, якщо всі покоління не об'єднаються, якщо ваш запал зараз, ваш драйв, ваша енергетика не заправить паливом оцю всю весь цей процес оновлення країни, становлення країни, відродження країни, переродження країни, то ми можемо побачити, що наші мрії не збулися. І це, напевно, найбільш прикре, що може бути. Тебе не заставили вдягнути цю вишиванку, вона тобі подобається, правильно розумію? Так. Тобі подобається, і ти такий імпровізований віночок маєш на голові. І я так думаю, що ти тішишся сьогодні, що незалежність 25 років.
Що би ти хотіла своїй країні побажати сьогодні? Я хочу побажати своїй країні, щоб вона ставала ще більш незалежною. Хотілося б побажати всім нам сьогодні, в День Незалежності, бачити в своїй країні лише найкраще. Я чую багато розмов, ой, то не так, а то не так, а тут все погано, а я так і знав, що так буде, а то все, ой, куди то все йде. Ми цим нагнітанням тільки допомагаємо негативу збільшуватися. Зайнятися вокалом було вашою ініціативою, чи все-таки вам батьки підштовхнули вас, щоб ви йшли в музичну школу, вчилися співати? Мене мама брала завжди з собою на концерти, я стояла за кулісами і завжди облизувалася, себе уявляла на сцені. Тобто я, стоячи за кулісами, вже себе уявляла, як я стою там, поруч з барабанами, з мікрофоном, і оце все співаю. Мама, будучи музикантом, ну, напевно, зробила ідеальні умови. Не просто умови, а ідеальні умови для того, щоб я була в так званій музичній теплиці по сьогоднішній день. Дорогі кадрики, я так розумію, що, Оленочка, ти теж наш кадрик. Я взагалі дуже милуюся цим словом кадрик. Мені здається, що це взагалі круто називатися кадриком. Шкода, що я не попадаю під вашу вікову аудиторію. Я би теж кадриком назвалася з великим задоволенням. Ну, по-перше, кадриком хочеться бути завжди, тому що завжди є чому навчитися. А я вас закликаю до того, щоб ви відкрили свої таланти для того, щоб ви зробили речі, які зроблять ваше життя зараз набагато цікавішим, ніж ви собі можете уявити. Те, що вам здається, як круто це виглядає в когось, і ви дивитеся це в соцмережах, дивитеся в фільмах, в мультфільмах, на постерах, ви такими крутими можете стати самі. Ви все це можете зробити самі своїми талантами. Тому саме головне, найголовніше, це повірити в те, що я особливий. Я можу це, і я це зроблю. Отже, кадрики, вперед, я вірю в вас. Майбутнє, незалежність і щастя України у ваших руках. Дякую вам дуже щиро, що ви приїхали до мене у гості. Слава Україні! Героям слава! Червоноград святкував День Незалежності з Русланою. Ми провели цікаве інтерв'ю. Особисто я отримала море позитивних емоцій. І на цій приємній ноті ми будемо прощатися. З вами була я, Оленка Корніло, та кадрики. Па-па!